Орден за заслуги другого ступеню голова Кіровоградської обласної ради вручає спецпризначенцю підрозділу «Альфа». Співробітника СБУ з позивним «Тренер» нагородили за порятунок 15-річного хлопця. Нагорода за вчинок такий, що я вважаю, що кожен би поступив би так, як зробив я. Але саме тренер опинився поряд, коли з 15-річним Костянтином Бращенко, жителем Помічної, сталася біда. Хлопець допомагав сусідові обробляти город, і його нога потрапила під лезо культиватора. Відчайдушний крик почув спецпризначенець, який якраз приїхав в Помічну провідати батьків і проходив повз. Пішов на крик, побачив хлопця. Ногу замотало до механізму мотоблоку. Нога була дуже в жахливому стані, там було 4 відкриті переломи, потім констатували лікарі. Втрата крові була велика. Та незважаючи на тяжку травму, військовий не розгубився. Одразу наложив жгут, дістав ногу з мотоблока і зафіксував кінцівку. Разом з медиками супроводив Костю до Новоукраїнської лікарні, де хлопця одразу прооперували. Все, що я пам'ятаю, це сильна боль. Тобто це не... Словами, в общем, не об'яснити. Велика йому дякую за це все, що він зробив. Тоді лікарі батькам повідомили, аби не професійні дії спецпризначенця, хлопець помер би від крововтрати. Я йому вдячний. Вдячний, тому що якщо я так думаю, що якщо не він, то було б набагато гірше. Все було б набагато гірше. Ну, такий випадок трапився, що для мене це шок був. Батько підлітка говорить, пощастило, що у рятівника були з собою засоби для надання першої допомоги. Тренер каже, носить їх з собою завжди. Тому що ситуації в житті бувають різні. Бачите, ось така була ситуація, і мені він пригодився. Крова втрата – це перше, що чого людина може вмерти. Тому турнікет – це велике спасіння для нашого життя. Наразі Костя проходить черговий етап лікування в дитячій обласній лікарні. Медики дають позитивні прогнози щодо відновлення ноги, а Кіровоградське управління Служби безпеки України медичні витрати взяло на себе. Хлопець дуже великий молодець, тому що, враховуючи той характер травми і те, що він пережив, він справжній молодець. Дай Бог йому відновлення. Ми йому в цьому також допоможемо. Зробив все так, як нас навчали. Юлія Бабак, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк. Телевізійні новини з CBN.